і земельні ділянки, де знаходиться дамба, і так як ми маємо сьогодні інформацію, що не відбурилася земельна ділянка під тіс проруби, які знаходяться дамба і озеро Петра. Провели перевірку, виділялася земельна ділянка, є державний акт по тому питанню. А ким вона виділялася? Виділялася районною радою. Ця земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту, і через те її не сільська рада виділяла, а виділа районна рада. Є виділення. Ми зараз звертаємося до суду, щоб винесли, більше розкаже, в натуру цю земельну ділянку і всі тіло поліомона. Ми знаємо, що є земельні ділянки, їх три державні акти, виділені під полігон і 38 гектарів, а вони не несені в натурі.